Далі про заяви самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Він заявив днями, що всі зеки, яких завербували в ПВК «Вагнер», уже загинули в Україні. За його словами, після невдалої спроби перевороту в Російській Федерації на чолі з Пригожиним, його найманці кордон республіки не перетинали. Так, диктатор спробував заспокоїти громадян, які надто перейнялися новиною про те, що вагнерівці розгортають свої табори у Білорусі. Але очевидно, що Лукашенка з математикою так само, як і у Путіна, який раніше стверджував, що знищені всі літаки українські, вся наша артилерія, всі системи ППО «Петріот», наприклад. Бачите, так само і, очевидно, підраховує і Лукашенко вагнерівців.